Крим продовжують атакувати українські безпілотники. Это только начало, это надо понимать. Российское министерство обороны відзвітувало, що, мовляв, засобами ППО над Кримським півостровом збито 26 українських безпілотників. Пізніше про вибухи в Криму проінформував проект «Крим Реалії», посилаючись на слова місцевих жителів. Вказано, що в районі між окупованими Чорноморським та Міжводним, у небі та на землі, місцеві жителі спостерігали ціле фаєр-шоу. А тим часом аналогічні події відбулися і в Кримській області РФ. Там безпілотники атакували Дмитрівський та Залізногорський райони. Удару було завдано в районі залізничного вузла міста Дмитрієва. Там була пошкоджена компресорна станція. Крім того, у Залізногірському районі безпілотники ЗСУ пошкодили лінію електропередач, що живила військові об'єкти, та один із об'єктів Михайлівського ГЗК. Насправді, швидкісні катери і амфібійні броньовані машини ми очікуємо вже протягом наступних кількох місяців, це може кінець січня, лютий, це ті одиниці, які нам конче необхідні і які зараз безпосередньо застосовуються. Нагадую, що річкова флотилія зі складу військово-морських сил Збройних сил України не тільки захищає Київ на Дніпрі, а й бере безпосередню участь у бойових діях на лівому березі Херсонщини, де забезпечує роботу морської піхоти, прикриття вогнем, перекидання боєприпасів, евакуація і тому подібне. Тому ці одиниці нам потрібні. І, відповідно, це, мабуть, один з перших таких варіантів, які зараз опрацьовуються. А загалом так, це все покликано посилити бойові спроможності військово-морських сил Збройних сил України з метою забезпечення безпеки цивільного судноплавства в першу чергу в акваторії, звісно, нашого Чорного моря. Та, знаєте, як цікаво, і ми, і наші колеги, партнери, вони ж відзначають, що не маючи паритету на морі, не маючи таких самих сил, як у Російській Федерації, України, агресорці, ми все одно досягли неймовірних результатів. Та, і тут, як не згадати, зокрема, і підтоплений крейсер «Москва». Ясно, що хтось каже, що це вже було давно, треба нових результатів. Але, пане Дмитре, хочу вас запитати про дивні обставини, які трапилися цими днями. Наш ГУР, наші розвідники дістали документи, які підтверджують, що Росія призначила нового командира, якраз підтопленого Україною крейсера «Москва». Наскільки я розумію, сам крейсер, він є великою частиною та там корабельного угрупування, яке мало діяти у Чорному морі довкола півострова Крим. І чи то його списати важко, чи то так має бути за документами, але от є новий командир. Я вже не знаю, чи буде він спускатися на дно морське для того, щоб керувати цим крейсером, але виглядає це дивно. Чи є в цьому якась логіка? Знаєте, неодноразово помічали за росіянами такі іноді вперто дивні дії, які викликані саме над спробами дотриматися якихось правил. Ну, ці правила вони вигадують собі самі, але, знаєте, коли вони намагалися повністю окупувати Херсонську область, от вони будували фортифікаційні споруди і воювали чітко по адміністративному кордону області. От їм поставили завдання «отміняй до вечора», як кажуть в російській армії. От вони отак от «бері більше, кидай далі». От вони чітко от по цьому кордону намагалися будувати. І у них іноді це можна побачити, помітити, коли от вони роблять щось, як книжка пише, ще є такий вислів армійський. І от вони намагаються чітко виконувати якусь там інструкцію. І іноді це виглядає як повний ідіотизм, тим не менш це їх ніколи не зупиняло. Я хотів би уточнити один момент з приводу вашої заяви. Російська армія використовує один із ракетоносіїв для прикриття повітряного простору в Криму. Йдеться про малий ракетний корабель «Циклон». Чи правильно я розумію, що дана зброя працює як установка протиповітряної оборони, яка стоїть посеред моря, і не буде призначена для атаки по нам? Чи тут йде мова про двосторонню функціональність? Ні, насправді це «Пантер-С», наскільки я пам'ятаю, у нього в морському варіанті на борту є. Відповідно, його взагалі завдання прикривати цей корабель під час бойових дій, але використовують так само для прикриття пункту базування.
Ну, мабуть, виникла потреба, якщо вони ракетний корабель, який призначений для того, щоб запускати крилаті ракети, використовують в якості корабля ППО, фактично. Може тому, що циклон за два роки свого існування фактичного досі не навчився запускати ракети. Може їх так покарали. Сказати важко. Два дні тому було зафіксовано момент, коли в Чорне море не було виведено жодного ракетоносія «Калібр». Це пов'язано з погодніми умовами чи якісь ротаційні дії у ворога? І що на сьогоднішній день можна сказати з приводу загроз із Чорного моря? Насправді це така вже, знаєте, стала тенденція. Наприклад, зараз їх так само нема в морі. Якщо вчора ввечері ще там погода погіршувалася, станом на зараз не спостерігаємо, і не спостерігаємо вже досить давно. І це пов'язано було, може бути пов'язано із штормовим сезоном. А з іншого боку, якщо у тебе кораблі знаходяться у відриві від основного типу озброєння, якщо у тебе кораблі знову російською, то все, а ракети залишилися в Севастополі, то, мабуть, виникає деякі складнощі з застосуванням цих кораблів. Це як варіант, насправді. Один з носіїв заходив в пункт базування, можливо, завантажили на нього ці ракети. Але зараз, станом на зараз, можемо констатувати, що в новоросійську обладнання для завантаження калібрів допоки нема. Це добре. Ще два слова про Росію. Буквально днями відбулася презентація двох стратегічних субмарин Тихоокеанського флоту. І Інститут вивчення війни припускає, що це своєрідна підготовка до конвенційної війни з Північно-Атлантичним альянсом, широкомасштабної конвенційної війни. По-перше, чи не помиляється Інститут вивчення війни, на вашу думку, у своїх висновках, оскільки виглядає на те, що іншої зброї, крім підводних човнів, Росії може і не вистачити? Знаєте, якби це було на суходолі, а не в морі, можна було б сказати, пиль глотати стануть. Теж мені. Ну там воду. Це виглядає насправді настільки смішно, що аж сумно. Вибачте, але бюджет армії Сполучених Штатів в кілька разів більший за бюджет Російської Федерації. А якщо порівнювати військові бюджети, то у 8. І відповідно це, знаєте, вони в своїх пропагандистських ток-шоу воюють зі всім НАТО настільки давно. А навіщо кудись там в Атлантику ходити? Ось вам Чорне море, тут три країни НАТО, у вас тут найпотужніший флот Чорноморський. А чому ні? Тому, ви знаєте, обговорення, чий флот сильніший, можна побачити лише російською мовою. От решту країн це взагалі питання якось не цікавить, тому що всім і так зрозуміло, що це смішно. Там літаків в США більше, ніж в Російській Федерації, 4 тисячі. Літаків і гелікоптерів. Кораблів під 400. Про що ми кажемо? Ну так, неспівмірні ресурси.